Всім привіт! Презентую вам лот. Це шкарпетки чоловічі бренду Liberty. Ось так вони виглядають. Чорні та білі. Теж такі сірі, теплі. Розміри від 39 по 46. Матеріал переважно котон та поліамід. Всього буде 82 пари. Вартість лоту 1910 гривень, а собівартість однієї пари всього 23 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!